Це запоріжець Олександр Сюляєв. Разом із колегами бетонує ями на території критого ринку міста. Каже, ще нещодавно працював водієм, проте вирішив знайти нову роботу. Для цього звернувся до центру зайнятості, де йому запропонували долучитися до суспільно-корисних робіт на комунальному підприємстві «Запоріжжя-ринок» в рамках проєкту «Армія відновлення». Поки оформився, це пару днів, і от з 1-го числа вийшов сюди. Ну, предложили сюди, ну, просто мені удобно добиратися сюди. Олександр Сюляєв каже, працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 15 години. Робота, яка подобається, не може бути тяжкою. Я взагалі сам будівник, тому це моя, в принципі, специфіка. Загалом до суспільно-корисних робіт на комунальному підприємстві «Запоріжжя-ринок» з початку червня залучили 10 безробітних, каже заступник директора підприємства Олександр Харченко. Ми фарбуємо паркани, ми косимо траву. Тобто вся робота по благоустрою лежить на цих людях. Ці люди будуть кожні дві неділі переміщатися з одного ринку на другий по необхідності. Наше першочергове завдання – зробити для людей комфортні умови, щоб люди могли прийти на ринок скупитися. Урядовий проєкт «Армія відновлення» у Запоріжжі реалізується від початку травня, каже радник міського голови Геннадій Твердохлібов. Його мета – залучити безробітних до суспільно-корисних робіт і відбудови країни. Це робота з благоустрою, з відновлення, з вантажно-розвантажувальної роботи, робота з гуманітарної допомоги. Наразі Запорізька міська рада активно співпрацює з філією обласного центру зайнятості щодо залучення безробітних осіб до даних видів робіт. Надходять заявки як від районних адміністрацій, так і від комунальних підприємств Запорізької міської ради. Попередньо вже на 140 осіб є заявки. Нині у Запоріжжі до суспільно-корисних робіт залучили 26 людей, каже співробітниця обласного центру зайнятості Тетяна Заліпяцька. Вона пояснює, впродовж місяця безробітному шукають роботу, яка відповідає попередньому досвіду праці та рівню заробітної плати. Потім пропонують долучитися до суспільно-корисних робіт, за які платять 6700 гривень щомісяця. Розповсюджуються всі гарантії трудового законодавства, укладається строковий трудовий договір. Якщо особи, які перебувають на обліку як безробітні, приймають участь у суспільно-корисних роботах, то фінансуються ці роботи за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Цей період, коли йде участь в суспільно-корисних роботах, підшуковується і підходяща робота для саме відповідно профілю безробітного. Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.